Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді монітор від компанії MSI, модель монітора Pro MP242C. Куплявся на розетки. Цей монітор позиціонується як самий такий бюджетний ігровий монітор до комп'ютера. Мені він потрібен під систему відеоспостереження, щоб під'єднати до відеореєстратора і вивести на нього камери. Паралельно також він буде підключений як додатковий монітор до комп'ютера. На даний момент я користуюсь основним монітором, це Samsung. Хотів придбати такий самий, але натрапив на цю модель. Зовні і технічно вона схожа навіть із тим монітором, який є на даний момент у мене, з певними відмінностями. Відео по монітору Samsung є на моєму каналі, я колись робив відеоогляд по цьому монітору. Основні такі відмінності між монітором Samsung, який у мене вже декілька років, і цим монітором MSI, який я нещодавно придбав, полягають в основному це частота оновлення. На Samsung 60 Гц, на MSI 75. І то 75 Гц це за умов, якщо ви будете підключені по HDMI кабелю. Якщо підключення буде по VGA, то там також буде 60 Гц, не більше. Також відмінність у часу реакції матриці. На Samsung 4 мс, на MSI 1 мс. Ну і на Samsung немає у нас будованих динаміків. На MSI вони є. Як бачимо, на Samsung їх немає, а на MSI є два будовані стереодинаміки. Ну і відмінність така незначна, це у радіусі кривизни екрана. На Samsung 1800, на MSI 1500. Тобто на Samsung у нас монітор трішки сильніше вигнутий, ніж на MSI. У всьому іншому монітори фактично однакові. Добре, давайте зараз розпакуємо, подивимося, що ми маємо в комплекті до цього монітора. Пломба у нас заводська. І так, в комплекті в нас кабель HDMI, зовнішній блок живлення до монітора на 12 вольт 2,5 ампери. Інструкція по експлуатації. Кабель живлення для підключення монітора. Підставочка. І тут у нас сам монітор. Зараз я закріплю на нього підставочку. І ось так монітор виглядає в зібраному вигляді. Підставочка має регулювання тільки по куту нахилу. По висоті, на жаль, ви її не відрегулюєте. Монітор у нас безрамковий. Діагональ 24 дюйма. Розширення 1920 на 1080 Full HD. Матриця VA. Монітор у нас вигнутий. Так само, як і на Samsung. Але тут кривизна вигину 1500, на Samsung 1800. Тому він не такий гнутий, як Samsung. Спереді у нас по центру логотип фірми і ось тут знизу мається індикація режиму роботи. З зворотнього боку у нас джойстик керування
налаштуваннями монітора, так само як і на Samsung. Роз'єм блока живлення, HDMI, VGA і два роз'єма аудіо вхід і наушники. Знизу у нас два невеличкі динаміка. Ну і також мається кріплення веса, для того, щоб можна було закріпити монітор на стіні. Якраз на це кріплення я буду кріпити цей монітор. Підставочка мені не потрібна. І ось таке зображення маємо ми на моніторі. На даний момент я підключив для тесту його до ноутбука по HDMI кабелю. По налаштуванню менюшки монітора. Тицяємо джойстик. Перший пункт це налаштування зображення. Тут ми можемо вибрати готові режими зображення, також самому налаштувати яскравість, контраст. Мається також фільтр синього кольору. Якщо ми його вмикаємо, у нас зображення стає більш таким теплим, не таким яскравим, і завдяки цьому у нас не так втомлюються очі, коли ви досить довго працюєте за монітором. Також є налаштування HDSR. Коли ми його вмикаємо, у нас зображення стає більш таким чітким по контрастності. Є також автоналаштування зображення по входу VGA. Також, коли монітор працює по роз'єму VGA, можна вручну відрегулювати зображення на моніторі. Налаштувати також фокусировку і частоту. Другий пункт – налаштування кольору. Є готові варіанти. Також є налаштування кольорової температури. Тепла, звичайна, холодна і користувацька, коли ви самі вже вибираєте ті кольори, які вам подобаються. Третій пункт – налаштування гучності вбудованих динаміків. Четвертий пункт у нас йдуть системні налаштування. Можна налаштувати час відгуку матриці, налаштувати FreeSync. Це в випадку, якщо ви підключені по HDMI. Ручний вибір входу відеосигналу VGA HDMI. Також можна налаштувати автовибір вхідного роз'єму, вибрати мову меню, час відображення меню на моніторі, його прозорість. І останній пункт – це технічна інформація про монітор, його розширення, підключений роз'єм, частота оновлення, режим, серійний номер і скидання до заводських налаштувань. Також в режимі очікування є доступ до швидких налаштувань. Тицяємо джойстик уліво – налаштування гучності, джойстик униз – налаштування яскравості, джойстик управо – перемикання між відеовходами і джойстик угору – перемикання між готовими режимами зображення, які зашиті у пам'ять монітора. Як я вже говорив, я монітор буду вішати на кріплення, але виникла невеличка проблема. Річ у тім, що кріплення в мене універсальне під різні розміри моніторів і телевізорів. І як бачимо на цьому кріпленні, в мене закриті всі роз'єми. Я не можу підключити ні блок живлення, ні кабель, щоб вивести зображення, нічого. Тому зараз доведеться, мабуть, брати болгарочку і вирізати отут частину кріплення. Звичайно, це кріплення втратить трішки жорсткості, але монітор не важкий, тому я думаю, проблем не буде. А вам на майбутнє хочу сказати, якщо ви хочете монітор також кріпити на настінне кріплення, то не купляйте універсальне. Купляйте саме під той розмір, який вам потрібен. Тому що, як бачимо, універсальне кріплення створює невеличкі проблеми в плані підключення монітора. Вирізав я частинку кріплення. Іншого виходу не було, тому що підключати ж кабеля якось потрібно до монітора. Монітор вже висить на кріпленні, працює. Зараз він підключений до комп'ютера у якості додаткового монітора. Унизу в мене основний мій монітор Samsung. Довелось, правда, погратися з підключенням монітора до ПК, оскільки на моніторі VGA роз'єм і HDMI. А в мене на відеокарті один HDMI, VGA взагалі немає. Є DisplayPort і два DVI. HDMI на відеокарті зайнята основним монітором, він підключений до неї. Цей монітор я пробував також підключити по HDMI кабелю
через перехідник з DVI на HDMI. Ось так він виглядає, але монітор відмовився працювати через цей перехідник. Він якби працює до моменту завантаження робочого столу. Тобто ми вмикаємо комп'ютер, йде завантаження операційної системи, працюють обидва монітори. Як тільки відкривається робочий стіл, цей монітор вимикається і працює основний. Операційна система через перехідник не бачить просто другий монітор. Тому я пішов іншим шляхом. Я придбав перехідник з DVI на VGA. Ось такого плану цей перехідник. З цим перехідником проблем ніяких немає. Тут монітор прекрасно працює по роз'єму VGA через цей перехідник. Якщо мені цей монітор не потрібен в якості додаткового до ПК, я просто перемикаюсь на HDMI і сюди підключені в мене відеореєстратор і виводяться зображення з камер відеоспостереження. Якщо мені монітор знову ж таки потрібен для роботи, я перемикаюсь на VGA, він підключається до комп'ютера і в мене два робочих столи. В підсумку я рекомендую цей монітор для покупки. Це саме такий бюджетний ігровий монітор, має чудову якість зображення, прекрасно підходить як для роботи, так і для ігор. Має вигнутий екран, є збудовані динаміки. Тому я думаю, ви будете задоволені покупкою. А на цьому все. Не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!